Позбутися соціального сирітства можна тільки подолавши бідність. На цьому наголосив нардеп Олег Ляшко, який приїхав привітати з Різдвом вихованців Центру соціально-психологічної реабілітації у Житомирі. Нині тут виховується 43 дитини, більшість з них – сироти при живих батьках. За словами нардепа, працівники центру роблять усе можливе, аби діти почувалися добре. Як би не хорошо було в цьому соціальному будинку, а видно, подивіться, діти доглянуті, хороші, все, але найкраще вдома. Дома найкраще. На канікулах, на Різдво, на свята, коли мама і тато за руку дитину ведуть до ялинки, ведуть у кіно, коли дитина вдома. Оце найкраще. Щоб не було соціального сирітства, головне – це подолати бідність. Відновлення економіки, достойні зарплати і подолання бідності.